Вітаю вас, шановні. Газета і міський портал «Одеська жизнь» разом із книжковою крамницею «Книгарня кав'ярня» розпочинає новий проєкт, і я дуже рада вам про це повідомити. Новий проєкт буде називатися «Книгоманія». Ми будемо розповідати про книжки. Книжки українською мовою, книжки зарубіжних авторів, буде три рубрики в цій програмі. Книжки зарубіжних авторів, книжки українських авторів для дорослих, да, і книжки дитячі. І українських, і зарубіжних авторів, але все це буде на українській мові. Книжкову підбірку сьогодні підготувала Дарина Гармидер, це продавчиня книгарні кав'ярні. Тож розпочинаємо. Добрий день, раді вас вітати в нашій книгарні кав'ярні. Хочемо познайомити вас з тим, що в нас є. І з новинками, але і з деякими книжечками, які не втрачають актуальності, хоч вони вже видані кілька років тому, проте вони і досі є цікавими, актуальними, і будуть ще, я так гадаю, багато часу такими. В нашій книгарні представлені книжки близько 100 видавництв України україномовних. І ці видавництва розвиваються, вони видають щораз, радують нас новинками. Також їхня продукція відзначається і на всіляких книжкових форумах, конгресах, в тому числі і навіть на такому величезному загальноєвропейському книжковому ярмарку, який відбувається щороку у Франкфурті на Майні. Я хотіла б вам показати ці книжки, бо це гордість не лише того видавництва, яке їх видало, але і наше загальноукраїнське. Так, тому що участь в цьому міжнародному ярмарку є питанням престижу для нашої країни. Ну, тож розпочинаємо. Перша у нас підбірочка – це дитяча література. Це дитяча література, і я хочу вам представити книжку для дітей середнього шкільного віку, яка називається «Джордж і таємний ключ до Всесвіту». Автори їх – Люсі і Стівен Гокінг. Це Стівен Гокінг – видатний фізик, астрофізик. І вони написали книжечку разом із своєю донькою для дітей про все, що є у нашому Всесвіті. Про чорні діри, про метеорити, про зірки, про галактики і туманності. Книжка ця, чому я загострюю на ній вашу увагу, вона ввійшла у двадцятку книжок, номінованих на Франкфуртському книжковому ярмарку, у двадцятку книжок з найкращою обкладинкою. Відбір відбувався серед 10 тисяч найменувань. Уявіть собі, який це величезний для нас успіх. Намалювали обкладинку Роман Романишин і Андрій Лесів, українські художники і ілюстратори. Книжечка ця незвичайна, вона з секретом, вона з таємничкою. Ось ці сріблясті кружечки, вони стираються монеткою, і під ними сховане якесь зображення. Коли дитина прочитає цю книжку, вона може стерти і подивитися, що там приховано в ній. Наступна книжка, яка також була відзначена на Франкфуртському ярмарку, в списку книжок, рекомендованих для прочитання юнацтвом. Книжечка київського видавництва «Фонтан казок», яку написала українська сучасна авторка Оксана Лущевська «Вітер з-під сонця». Це книжка для дітей середнього шкільного віку. Чому її особливість? Вона виходить в серії «Напиши книжку про мене». Це книжка про сучасних підлітків, про їхні перше кохання, дружбу, школу, відносини з батьками, визначення себе в цьому світі. Діти не завжди можуть говорити про такі речі з батьками, а прочитавши книгу, вони знаходять для себе багато відповідей на ці питання, з приводу яких їм навіть і нема з ким проконсультуватися. Також, якщо вже продовжити говорити про підліткові книжки, можу вам порекомендувати книжечку «Марта з вулиці Святого Миколая». В назві вже нас прихована така алюзія до прийдешнього свята, яке скоро в нас буде. Так, ця книжка буде гідним... якраз напередодні Святого Миколая.
знімаємо програму. Це буде дуже хороший подарунок для дівчинки років 12, яка шукає себе в цьому світі. Марта, дівчинка, хоче стати художницею. Не дуже зараз така популярна професія, і вона зіткнеться із певним опором і довкілля, і нерозумінням, може, її життєвого вибору. Як вона буде з цим поратися, ви дізнаєтеся з цієї книжки. Якщо попередня книжка «Вітер з-під сонця», вона більш адресована, мабуть, хлопцям, бо головний герой тут хлопець, який хоче, дівчаткам теж хоче цікаво познайомитися. Так, він хоче познайомитися з дівчинкою, не знає як. Наступна книга відзначена на ще зазначеному ярмарку. Це «Шептицький від А до Я». Зроблена у вигляді абетки, ця книжка розповідає дітям про митрополита Андрея Шептицького, мало знаного в Одесі, але улюбленого і досить відомого у Західній Україні. Андрей Шептицький був улюбленцем дітей, він був таким місцевим святим Миколаєм. Його діяльність припала на першу половину ХХ століття. Він дуже опікувався діточками і його називали «татусь» або «татуньо». І для малечі, для молодшого шкільного віку, для дітей, які виховуються у таких християнській моралі, ця книжечка буде незамінним супутником в їхньому житті, в їхньому пізнанні світу. Ну і для найменших діточок така ті, гарна... Ті, хто полюбляють більше картинки, ніж букви поки що. Так. І для тих, хто люблять дуже допомагати своїй мамі або бабусі на кухні, ось стане в пригоді книжечка «Кухня пані Вишеньки», проілюстрована ось такою чудовою. Друзі, тут можна роздивлятися цю книжечку дуже довго, тому що тут все те, що знаходиться на кухні вашій чи вашої матусі, тут і вареничко, там я бачила і цибулька на підвіконні, і всі продукти, з якими справляється вам та цибулька. Ця книжка підійде для дітей найменшого віку, які можуть вивчати назви предметів, роздивляючись ці картинки. Так, їх дуже... І заохочує допомагати своїм мамам, бабусям у приготуванні святкових смаколиків на День Святого Миколая. Отже, зараз у нас зарубіжна література української мови. Будь ласка, що ми починаємо? Почнемо ми, продовжуючи дитячу тему, книжкою, яку написав Умберто Еко і проілюстрована Евдженіо Кармі, італійським художником. Книжка, яка порушує не дитячі питання. Не дитячі питання ядерної зброї, освоєння космосу, екологічні питання. Три філософські оповідки, написані інтелектуальним генієм 20-21 століття, якого, на жаль, вже немає, Умберто Еко. Так, цього року його не стало. Так, алегорічні. Це книжка не лише для дітей, да? Вона така перехідного плану. Це книжка для дорослих. Для того, щоб вони могли про такі важкі і складні речі спілкуватися із своїми дітьми. Це для сімейного прочитання книжка, а вже ж. Бо в притчевій алегоричній формі тут порушуються питання, над якими ми маємо замислюватися. І наші діти, які вже є досить розвиненими і мають бути з дитинства вже... орієнтуватися в проблемах екології, в проблемах етики, в проблемах моралі. І Умберто Еко дуже гарно і стисло це все виклав. Рекомендовано для прочитання для дорослих, для батьків, для підлітків і для дітей середнього шкільного віку. Наступна книжка, з якою я хочу вас хочу ознайомити, називається вона «Уявлена глобалізація» Нестора Гарсія Канкліні. Книжка для інтелектуалів,
і для всіх тих, хто цікавиться питаннями світової культури, соціології, філософії, урбаністики. Вона буде корисна і мистецтвознавцям, і філософам, і викладачам, і студентам. Книжка порушує також питання мультикультурності, глобалізації, бінарності культур, так, багато слів іншомовного походження. Але і поняття, які тут висвітлюються, це актуальні проблеми сучасного світу, взаємовпливу культур, сприйняття, несприйняття інших культур. Якою їхнього мова написання цієї книги? Ви говорите про такі тяжкі, можливо, фрази, да, які тяжко сприймаються, але мова написання саме цієї книги? Мова написання доступна, незважаючи на те, що питання, що тут порушені, досить складні. Але студент може легко цю книжку подолати, вона йому дуже стане у пригоді. Так, тут є такі цікаві, яскраві ілюстрації. Так, до того вона так ілюстрована, все наочно можна подивитися з коментарями. Книжка може бути цікава соціологам, мистецтвознавцям, філософам і всім тим, хто цими питаннями. Наступна – Ісабель Альєнде «Оповідки Еви Луни». Книжка сучасної чилійської письменниці. Книжка про таку далеку чилійську провінцію, в якій так мало всього відбувається, проте пристрасті, які там бурлять, вони дуже насичені. Так, це і вся книжка про кохання. Про кохання дівчинки до дорослого чоловіка, перше дитяче кохання. Кохання циркача до аристократки. Кохання... То вона така жіноча, так? Це збірка коротких оповідань. Вона розрахована на переважно на жінок. Вона написана в найкращих традиціях латиноамериканської. Жіночий любовний роман прози. Чи ні? Ні, це збірка оповідань. Але всі ці оповідання, вони поєднані певним місцем, де все це відбувається. Хоча герої цих оповідань між собою ніяк не зв'язані. Книжка для тих, хто любить Маркеса, Кортасара. Це латиноамериканська проза в її найкращому прояві. Дуже-дуже гарна така, вона естетично виглядає, мені здається, на подарунок так. Буде прекрасно. Вона дуже магічна, чарівна, інтелектуальна і приємна дуже для читання. І ще ось такий полегшений варіант для книжка, яку хочеться покласти собі в дамську сумочку. І коли хочеться покращити собі настрій, її погортати, почитати, це така незатейлива історія кохання молодого вченого генетика, який шукав собі ідеальну дружину, щоб вона не була ворожкою, не захоплювалася гороскопами, не ходила по чоловіки розпродажах. Чоловіки таке не читають, ви вважаєте? Це може бути цікаво і молодим людям, напевно, тому що тим, хто шукає свою другу половинку. Так, це захоплююча, весела історія, легенька, також про кохання. Так, мабуть, що вікова категорія – це від 20 років там, десь до 35, ось так. І рекомендована і дівчатам, і хлопцям. Це те, що стосується зарубіжної літератури в українських перекладах. Зараз ми переходимо якраз до української літератури. Це і класика, це і сучасні автори. Будь ласка. Так. Мені б дуже хотілося представити вам не тільки книжку, а самого автора. Майк Йогансен. Мало хто знає, напевно, це ім'я. Хоча Майк Йогансен з таким німецьким це прізвищем. Так, це український німець, який був лідером інтелектуального руху 20-30-х років в Україні. Він жив і працював у Харкові. За походженням його батько був із остзейцьких німців, мама була його козацького роду.
Він стояв у витоках, він заснував в Апліте, Вільну академію пролетарської літератури. Філологи, напевно, що дуже добре знають, що це таке. Він був, спілкувався із Миколою Хвильовим, Олександром Довженко. Він справив чималий вплив на інтелектуалів і письменників того віку. Розстріляним він був в 37-му році, він належить до когорти так званого розстріляного відродження. Ця книжка з такою химерною назвою «Подорож доктора Леонардо, його майбутньої коханки, прекрасної Альчести». Вона нас відсилає алюзії до якоїсь італійської середньовічної літератури. Насправді, це історія про вигаданих персонажів, і автор щораз нам нагадує те, що вони вигадані. І вони взагалі не важливі. Важливі ті пейзажі, які він описує. Сам Майк Йогансен, він був затятим мисливцем. І ті описи полювання, природи Слобожанської, так, під Харківщиною, харківські ліси, луки, це щось неймовірне. Ця книжка рекомендована тим, хто, приходячи в художній музей, найбільше уваги приділяє пейзажам. Угу. Ця книжка – ландшафтний роман. Так Майк Йогансен і назвав цей жанр. Я хочу вам показати ось його обличчя. Такий красивий чоловік з дуже вдумливим поглядом, який прожив мало і встиг мало. Хоча він був автором не тільки художніх творів, не тільки прози, не тільки віршів, він також викладав, він автор численних теоретичних статей з літератури. Я дуже раджу філологам українським і історикам літератури звернути увагу саме на цю постать. По цій книжці можна написати просто, мабуть, дисертацію. Для якщо ви вже почали говорити, там то для дітей, то для такого віку, для іншого віку, для кого розраховано, хто й осилить ось цю тонесеньку книжку, по якій можна написати докторську дисертацію? Ця книжка не дитяча і не підліткова, вона вже для дорослих людей. Вона для людей, які цінують смачне художнє слово, витончене. Рекомендовано її читати навіть письменникам, які хочуть збагатити свій словниковий запас. Та книжка писалася вже українською, то не перекладна. Вона, так. Вона спочатку була українською мовою написана. Це книжка, яка може її порівняти з витонченим вином. Не кожен зрозуміє її смак. Але той, хто зрозуміє, він вже буде закоханий в цього автора на все своє життя. В продовження теми про Майка Йогансена, я хочу вам показати ось цю книжку. Це новинка, це мистецький альбом, мистецьке дослідження «Український кіноплакат 20-30-х років». Чим він пов'язаний з Майком Йогансеном? Тим, що Майк Йогансен також був автором кіносценаріїв. І, власне, він в співавторстві із Юрком Тютюнником написав сценарій для дуже відомого фільму Олександра Довженка «Звенигор». Я хочу показати вам. До речі, цей фільм був знятий на Одеській кіностудії. Так. Кіноафішу ось цього фільму. Книжка унікальна чим? Видав її Національний центр Довженка. Український кіноплакат – це окремий жанр мистецтва, взагалі жанр плакату, це окремий жанр мистецтва, який набув шаленого розвитку саме у 20-30-ті роки. Угу. Тому що це, він агітація. Має потужну агітаційну силу. І саме коли становилася нова ідеологія, саме плакати і посідали таку важливу роль у розвитку мистецтва. Для тих, хто любить авангард початку ХХ століття, не тільки українська, і світовий, ця книжка буде дуже цікава. Дуже цінна книга тим, що тут не повне, але таке дуже масштабне зібрання 20-30-го років, всі афіші, плакати. Роздивляючись ці плакати, ми можемо спостерігати всі тенденції тогочасного мистецтва.
будь ласка, це конструктивізм, це авангард, футуризм. Книжка може бути цікава тим мистецтвознавцям, тим, хто цікавиться історією кіно. І також всім тим, хто... Ну, вона в суперобложці, я бачу. Книга в суперобложці. Так, книжка в суперобкладинці, на ній ось така репліка із кіноплакату до фільму «Мітя». Ну, його, напевно, погано. Дуже експресивне таке зображення. Так, це також для знавців, для шанувальників мистецтва. Підбірці. І остання на сьогодні книжка, яку я вам хотіла показати, сучасної української авторки, письменниці, викладачки, інтелектуалки, пані Оксани Забужко. Ця новинка була презентована у вересні на форумі видавців у Львові. Називається вона, і знову я влізаю в танк. Така промовиста назва. Який саме танк влізає пані Оксана, вона зазначає у передмові. Йдеться... Ну, то символічне, да, танк? Так. Йдеться в цій книжці про... війну, але не про війну, в якій застосовується зброя, танки, лється кров, а про ту війну, яка передує ось цій проявленій, про інформаційну, про ті процеси, які відбувалися в Україні протягом всього періоду незалежності, які призводили до створення певних міфів, певної інформаційної дезорієнтації, і які, власне, і привели нас до таких сумних подій, які ми спостерігаємо сьогодні. І конче необхідно розібратися в причинах ось тої проявленої війни, яка криється саме в війні непроявленій інформаційній. Про це ця книга. Про номенклатуру, про багато... тих, про образ України в світі, про культурну і безкультурну проблему України. Раджу читати всім тим, кому не байдужа доля нашої країни, хто хотів би бачити і розуміти глибше, ніж просто новини по телевізору, і для всіх прихильників Оксани Забужко. Дарина, скажіть, будь ласка, цінова політика книжок, які ви сьогодні представили, дитячі, не ваші крамниці, а взагалі приблизно? Книжки формату такого тверда обкладинка, монохромні ілюстрації, може коштувати від 60 гривень. Приблизно до 80. Де більше ілюстрацій, відповідно, ціна трішки вища. Це може бути і 100 гривень, і до 200 гривень, якщо казати про ті, про які ми сьогодні розмовляли. Ось. І перекладна література – це також приблизно 75 і вище, десь до 90 гривень. Ціна. Але, любі друзі, ви можете читати книжки будь-де, ви можете їх читати в інтернеті, ви можете купувати їх в будь-якій книжковій крамниці нашого міста, на розвалі, але читайте. Не забувайте, що в книгарні, кав'ярні ви можете не просто купити книгу, просто прийти полистати за горнятком кави, її уже перечитати, переглянути, купити, чи як вам заманеться, для себе, чи для ваших друзів, чи для ваших дітей. Я вам дуже дякую, Дариночко, за таку гарну підбірку. Давайте візьмемо всі книжки, які ви нам сьогодні показали для наших глядачів. Так, я правильно все беру? Так. Так, так, так. Любі друзі, вся добірка, так, і ще ось такий альбомчик. Так? Це можна назвати альбомом? Так, це і є художній альбом. Художній альбом, який випустив...
кіноцентр Олександра Довженка. Значить, всі ці книжки будуть представлені, дуже, дуже тяжко тримати, будуть представлені на сторінках нашої газети. Шукайте відео в розділі «Відео» на сайті «Одеська жизнь». Читайте гарні книжки, на все краще. З вами була Книгоманія. До побачення. До побачення.